вечір. В ефірі ток-шоу «Мир чи війна» і в студії з вами ведучий Роман Бочкала. Та Катерина Лисенко. Вітаю. Коронавірусом чи голодні ігри? Одразу після Різдва на українців чекають 2 тижні суворого карантину, і хтось уже назвав це святковий локдаун, але чи останній він? І в той час, як у світі вже почали щепити від ковіду, в Україні навіть приблизно не визначена дата початку вакцинації. Тож, коли з'явиться перша сироватка, хто її отримає, за гроші чи безкоштовно, і чи є у влади ін'єкція від злиднів, які, на жаль, можуть спіткати українців у наступному році. Ми також поспілкуємося з українськими лікарями і матимемо включення з Вашингтона і дізнаємося, власне, як там з локдауном і коли там чекати на вакцинацію, коли вона стартує. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні у нас Віктор Ляшко, головний державний санітарний лікар України. Я вітаю вас. Так. Катерина Сояк, лікар-епідеміолог. Добрий день. І Олексій Кущ, економіст. Вітаю вас. Ну і народні депутати Олена Шуляк, «Слуга народу», Сергій Рахманін, «Голос», Юрій Бойко, Юрій Павленко, опозиційна платформа «За життя», і на прямому зв'язку з нами із Кропивницького сімейний лікар Олена Бойко. Ви нас чуєте зараз, вітаю вас. Ну і, звичайно, як завжди, наша глядацька аудиторія – це українці абсолютно з усіх регіонів нашої країни, різного віку, професійного статусу. Вони завжди допомагають нам формувати питання до наших гостей, можуть долучатися до дискусії. І перед початком сьогоднішньої програми ми запитали нашу онлайн-аудиторію, от наскільки люди підтримують локдаун з 8 по 24 січня. І отримали наступні відповіді. 55% вважають, що дійсно треба вводити цей локдаун, і трохи більше, ніж 28% не підтримують таку ідею. Це, звичайно, не репрезентативна соціологія, це приблизно 400 людей, які входять до нашої виборки. Тим не менше, мабуть, це все ж таки відображає плюс-мінус думки населення з цього приводу. І от, власне кажучи, більша частина все ж таки переважно вважає, що треба локдаун вводити. Також ще одне питання ми поставили нашим глядачам, і я думаю, що відповіді більш цікаві, що людей зараз на цю хвилину турбує найбільше. 74% – здоров'я. Війна на Донбасі, гроші, відсутність роботи, медицина. Далі йдуть, і, власне, епідемія коронавірусу лякає людей. Лише 17% людей бояться ковіду і бояться епідемії. І, власне, такі маємо думки. Пане Вікторе, хочу надати вам слово. Довго ми чекали на вас у нашій студії. От, власне кажучи, як бачимо, все ж таки переважна частина опитаних вважає, що так, треба локдаун вводити. І саме питання здоров'я більше за все хвилюють українців. А от, власне, як ви вважаєте, наскільки саме оцей локдаун зможе допомогти побороти коронавірус? Ваша думка. По-перше, дякую, що запросили. Перепрошую, що, можливо, довго чекали. І хочу побажати насамперед всім міцного здоров'я. Як ми бачимо, це пріоритет номер один в нашій країні. Ми повинні це розуміти. По-друге, чи допоможе нам локдаун? Я хотів би наголосити. Жодна річ не допоможе, якщо не дотримуватись того, що прописується в протиепідемічних обмеженнях. Тому і сьогодні, я б сказав, є 3 ключові речі, які потрібно дотримуватись всім, без виключення. Соціальна дистанція, носіння маски, яка перекриває рот і носа, і чисті руки. Після цього ми говоримо про інші обмеження. Ми говоримо про обмеження, які повинні виключити додаткові соціальні контакти. Коли ми говорили, чому і коли треба вводити в карантин, більш жорсткіші карантинні обмеження в країні, ми провели безліч дискусій з бізнесом, опитування людей, опитування мерів, опитування голів обласних державних адміністрацій. Ключові речі, які при цьому розглядались. Прогнозоване зростання кількості випадків коронавірусної хвороби, колапс системи охорони здоров'я, в першу чергу екстреної медичної допомоги, потім наявність ліжок, яких можна госпіталізувати хворих, і наявність ліжок з киснем. І після цього ми розраховували і моделювали, коли, в які дати в Україні буде вводити карантин доцільно, щоб це було якомога менший вплив на економіку нашої країни і був якомога більш позитивний результат для системи охорони здоров'я. Але всі ці цифри можуть спрацювати тільки тоді,
коли будуть дотримуватись карантинних обмежень. В іншому разі все буде профанацією. Тобто ви наперед на місяць можете змоделювати ситуацію? Дивіться, коронавірус – така хвороба, і я скажу вам, нова хвороба. І жодна модель прогностична, яка є в світі, не спрацювала на 100%. Тому ми можемо прогнозувати наперед, тільки знаючи, як себе поводить грип і грипоподібні захворювання в осінньо-зимовий період, а вони значно зростають в нас наприкінці січня з піком в середині лютого. Тому ми накладали модель зростання коронавірусної хвороби на моделі поведінки грипу і грипоподібних захворювань ретроспективно в попередні роки. І бачили, що може бути, по-перше, на подвоєння хвороб, по-друге, це приятні умови для циркуляції вірусу, коли він більше вражає людей. Коли ми говорили про святкові дні, ми і так знаємо, що з 1 по 7 мобільність населення в нашій країні зменшується. Ми дивились динаміку викликів екстреної медичної допомоги в 2020, 2019, 2018 році в перші 10 днів нового року. Вони зменшуються. Після цього зростають знову ж таки випадки, пов'язані з отруєнням алкоголем, з наслідками вживання жирної їжі, з'єднаної з алкоголем. Це все потім буде зростати. Тому тут і цей баланс шукали. Нам треба зробити якомога менше навантаження на систему охорони здоров'я і закликати суспільство підтримати медиків і дотриматись протиепідемічних норм. Пане Юрію, хочете почути ще опозицію і повернутися трошки до нашого опитування, там, де люди кажуть про те, що їх все ж таки бентежить бідність, відсутність грошей, і далі вже тільки коронавірус. Чому так? Чому більше острахів за те, як пережити цей карантин, цей локдаун, ніж боязнь самої хвороби? Ну, ви знаєте, дійсно, я можу підтвердити, що з моїх наблюдень, більшість людей в країні поддерживают ужесточение требований, ужесточение карантина, но при двух условиях. Первое, что должны быть условия карантина соблюдаться всеми, потому что весной были отклонения, там, говорят, торговых точек там торговали, там ломбарды были открыты, рестораны некоторые. Это все возмущало людей. И все должны тогда, как сказал главный санитарный врач, придерживаться этих правил. И мы уже сейчас будем бороться с нарушением, потому что с 12 числа, вот с 8 по 24 у нас карантин, а с 12 числа начинает работать парламент в штатном режиме. Представьте себе людей, которых закрыли там, магазины, рестораны, сидеть дома, соблюдать социальную дистанцию. Вот они смотрят, в зале 450 человек, ну пусть они в масках, понятно, все будут, но они не соблюдают социальную дистанцию, и явно нарушают правила, которые сами и принимают. И поэтому будем требовать, чтобы парламент тоже подчинился тем же правилам, терпел, как все люди, и тоже разошелся. На карантин потом догоним, или там заранее давайте пройдем какие-то заседания, пока нет официального карантина. А второй момент, что требуют люди, это практически везде. Вот каждая страна в Европе имеет свой сценарий проведения карантина, и по-разному. Где-то жестче, где-то слабее, где-то вообще вольница была, как в Швеции. Но одно вот, общее для всех стран, это они все заливают экономику деньгами для того, чтобы помочь экономике, людям, всем тем, кто пострадает в результате этих ограничений. И вот здесь колоссальная проблема, потому что вот суммарно мы посчитали, сколько денег дали в экономику по всем направлениям. Безработным, малый бизнес, большой бизнес, там, всем, кто пострадал от карантина, сколько денег дали. Так вот, у нас за год дали около 30 миллиардов, причем это с учетом законов, которые мы приняли вот недавно. Это по безработице туда верховую цифру. Да, это этих 8 тысяч гривен и так далее. То есть у нас есть отрасли в стране, которые требуют больше денег, там, взять ту же космическую отрасль, которая требует там, почти столько же денег для того, чтобы возродиться. Это ничтожно мало. Сравним Польшу рядом. 55 миллиардов евро вложили в экономику для того, чтобы ее спасти. То есть вот эта проблема колоссальная. Денег мало, денег недостаточно. И если эта тенденция сохранится вот на этот карантин, то надо ожидать дальнейшего падения уровня жизни людей. Что, собственно, их больше всего пугает в этой ситуации? Что все согласны, что надо ужесточать, надо бороться. Но, тем не менее, государство должно помогать в этой ситуации, а не просто стоять отстраненно или там штрафовать их за то, что он
пришел куда-то без маски. Вот это два момента, которые надо учесть, и которые, я считаю, для нас будут принципиальными. Ну, про економічний вплив на країну в результаті коронавірусу, локдауну поговоримо трохи пізніше. А от зараз у мене питання до пані Олени. От я прошу ще раз нагадати цифри. От на вашу думку, як мали би розподілитися відповіді на питання, які ми ставили нашим глядачам, от в ідеалі, на вашу думку? І чи правда, що «Слугам народу» заборонили на новорічні свята відвідувати Мальдіви? Що це за рішення? Це боротьба з коронавірусом, чи це щось інше? Ну, давайте по порядку, тому що ви задаєте зразу декілька запитань. Запитання номер один, що в пріоритеті в опитуванні? Якщо б таке опитування відбувалося рік по тому, то на першому місці, звичайно, стояло б питання закінчення війни на Сході. А зараз на першому місці стоїть здоров'я, тому що дуже багато ми бачимо і швидкість поширювання захворювання, і взагалі люди приймаються, входячи, скажімо так, в оцей зимовий період, коли ще на коронавірус є там і інші вірусні інфекції, там і той же грип, і ОРВІ, тому люди, звичайно, опікуються тим, як же вберегти своє здоров'я. А стосовно того, як будуть працювати «Слуги народу», точно також, як і всі інші представники парламенту, я думаю, відсвяткують свята, без Мальдів точно обійдуться. І в січні в нас буде звичайна пленарна робота. Ми будемо працювати, там, незважаючи на те, що будуть певні обмеження. А от я про що зараз пан Юрій сказав. Це можливо так в парламенті дійсно дотримуватися карантинних заходів? Чи не прийдуть до вас малі підприємці мітингувати, коли ви їм заборонили працювати? Можуть прийти малі підприємці і всі, хто завгодно. Це вже стало такою певною тенденцією, коли приходять до парламенту для того, щоб сказати, що хочуть або малі підприємства, або ті ж євробляхери. Будь ласка, до парламенту, до цього майданчику можуть приходити всі. Я хочу зауважити декілька, на мій погляд, важливих речей. Нещодавно Київська школа економіки, українські економісти зробили наприкінці листопада дуже важливе дослідження, яке стосувалося того, як на українську економіку, на ВВП нашої країни мав вплив як перший карантин, так і потенційний другий. І хочу зазначити, мене особливо вразила одна цифра. Якби ми навесні, не розуміючи взагалі, що таке коронавірус, як його лікувати, і з тою медичною системою, яка була в нас, ми би втратили більше 10 тисяч громадян. Це порахували економісти, які там не приверженці там чи одної, чи іншої політичної сили. І, звичайно, ця сума, ця цифра мене особисто дуже вразила. З іншого боку, давайте визнаємо чесно, що той карантин, березень, квітень, травень, він практично вияв оцю всю подушку безпеки, подушку безпеки українського бізнесу, українського населення, українського бюджету. І практично за другий квартал у нас було значне падіння ВВП, більше ніж 9%. Звичайно, що там в наступні, вже в третьому кварталі, в четвертому кварталі економіка наша відроджувалась, але саме тоді величезна кількість людей, наших українців, скажімо так, перейшли в такий статус, коли вони начебто мали роботу, тобто на папері вони мали там запис у трудових книжках, але на роботу вони не ходили. І коли вони не ходили на роботу, то, звичайно, їм ніяка заробітна плата не нараховувалась. І за підрахунками економістів, кількість такого населення в Україні більше 2 мільйонів. І зараз, коли ми говоримо про запровадження нового карантину, дуже добре, що ми його не впроваджуємо в цьому році, а його знайшли змогу відтермінувати за розрахунками на початок наступного. Ми до цього карантину можемо вже, по-перше, підготуватися і як держава надати відповідну допомогу. Зараз... А ви вважаєте, підготувалися до другої хвилі? Знаєте, ну, підготуватися на 100%, на 100% підготуватися ні до другої хвилі, там, ні до третьої хвилі, там практично неможливо. Ви знаєте, ми і так там, пан Віктор підтвердить, ми і так не встигаємо за оновленням міжнародних протоколів, там вже з весни там вони 5 разів, мабуть, змінилися, і тому підготуватися до того, до цих мутацій вірусу, до того, до тої швидкості, до там зміни клінічної картини, це практично неможливо. Але на сьогодні держава найбільш ураженим верствам населення, які цей малий бізнес і мікробізнес, і люди, які
не отримують свою роботу, на сьогодні вона може виплатити по 8 тисяч гривень. Хочу нагадати, Але ж це лише тим, хто офіційно без роботи. Неофіційно безробіття у нас від 1,5 до 3 мільйонів. Звичайно, це тих, хто, по-перше, отримує менше, ніж 30 тисяч гривень, тому що ті, хто отримують більше, ніж 30 тисяч гривень, вони таку допомогу не отримають. І, звичайно, тим, хто працює офіційно в бізнесі, на підприємствах. Але я хочу зробити маленьке порівняння. Дивіться, в Україні мінімальна заробітна плата – це 5 тисяч гривень. На сьогодні держава разово виплачує 8 тисяч гривень. Якщо ми подивимося на сусідню Польщу, у них мінімальна заробітна плата майже 550 євро, а вони виплачують своїм постраждалим від коронакризи, від карантину в розмірі 500 євро. І на сьогодні при таких мінімальних пенсіях, як у нас отримують пенсіонери по 2 тисячі гривень, оця допомога 8 тисяч, вона з одного боку може здаватися невисокою, але на сьогодні це майже 14 мільярдів гривень, які держава бере з бюджету і направляє їм для допомоги. Пані Олена, у нас пізніше ще буде включення підприємця з Івано-Франківська, який якраз поговоримо і про 8 тисяч гривень, і про вплив на економіку з паном Олексієм поговоримо. Давайте повернемось так до теми, власне, локдауну. Хочеться нагадати нашим глядачам, власне, за якими правилами ми будемо жити в січні, що працюватиме, а що ні. І далі поговоримо про медицину, в якому вона зараз стані. Я прошу, покажіть сюжет нашій редакторській групі. Постноворічний локдаун. Жорсткий карантин в Україні почнеться одразу після Різдва 8 січня і триватиме 16 днів. У цей час будуть закриті кафе, бари та ресторани. Працюватиме лише доставка, або їжу можна буде забрати із собою. Закриваються фітнес-центри і спортивні зали. Не працюватимуть ринки і продовольчі, і харчові. А також торгово-розважальні центри. На канікули підуть усі навчальні заклади, окрім дитсадків, а також театри, музеї та клуби. У салон краси лише за попереднім записом. Також працюватимуть банки, аптеки, продуктові магазини. Локдаун не торкнеться готелів та гірськолижних курортів. Курсуватиме увесь транспорт. Рішення закрити українців на карантин лише з 8 числа в уряді пояснюють так. Це робиться для того, аби не допустити розгортання нової потужної хвилі захворюваності, яка може наступити, зокрема, і після новорічних свят, аби розірвати ланцюг захворюваності, який може сформуватися протягом свят в тому числі. А от якщо святковий локдаун не спрацює, в Кабміні не виключають, суворі обмеження можуть поновити. Пане Вікторе, багато хто вже назвав цей карантин, який на нас очікує, а давайте після свят. Тобто, виходить так, що спочатку українці відгуляють Різдво за католицьким календарем, потім Новий рік відгуляємо, далі в нас знов Різдво за православним календарем, і наступного дня всі дружно прикинемось у локдауні. То який план? Потім 2 тижні хворіємо, і ті, хто виживуть, вийдуть на роботу 25-го. Давайте не шукати ніде зради. Я вам зараз все подробно, детально буду пояснювати. У світі є вже пандемічна втома. Ми повинні розуміти, якби ви впровадили зараз карантин на Різдвяні свята, карантин не дотримувався. Ефекту, який треба для епідеміології, ми б не отримали. Тому що при карантині, ми заходимо в карантин там з такою кількістю захворювань, повинні вийти від 40 до 80% меншою кількістю. Це тоді є ефект від карантинних обмежень. Всі розуміють, що під час різдвяних, новорічних і знову різдвяних свят відбудуться соціальні контакти всередині родини. Діти до батьків, батьки до бабусів. І це той контакт, який відбудеться. Це прогнозують всі епідеміологи у всьому світі. Просто закликають святкувати не більше, ніж 3 родини. Оскільки це більш-менш дозволить нам створити оцю соціально-епідеміологічну бульбашку. А як тоді бути з гірськолижними курортами? Дивіться, про гірськолижні курорти можемо поговорити окремо. І тепер про готовність системи охорони здоров'я. Про систему ви кажете, готова чи не готова. Треба завжди порівнювати, робити порівняння. Ми не живемо в ідеальному світі. Ми знаємо про проблеми, які існують в системі охорони здоров'я. Але давайте дивитись назад. Система охорони здоров'я – хронічно недофінансована система. Це, я думаю, визнають всі в цьому залі. Коли ми говорили про березень, квітень і говоримо про початок грудня, давайте порівняємо ліжка. Сьогодні 34 тисячі ліжок в Україні з підключеним киснем. На початку було 2 тисячі.
На початку у нас було всього 12 тисяч ліжок, які готові були надавати медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Сьогодні мова йде про 62. Сьогодні ми говоримо, давайте так, якби я на початку року сказав, що хто в систему охорони здоров'я дасть більше 35 мільярдів гривень? Ніхто б не дав би. Сьогодні в систему охорони здоров'я проінвестовано в 2020 році більше 35 мільярдів гривень. Так, вони пішли на зарплату медичним працівникам. З вересня до грудня підняли посадові оклади. Плюс 300% доплати працівникам екстреної медичної Пане допомоги. Пане Вікторе, ну це вже відомі всі цифри, так. Вже не раз вони лунали. А скажіть, будь ласка, скільки реально з цих грошей витрачені? З цим є питання. Дивіться, ну так тільки що проголосували знову ж таки і додатково до програми медичних гарантій дофінансували 5 мільярдів гривень. Тому що на грудень вже є законтрактовані і будуть витрачені всі 100%. Тут немає ніяких... Добре. Пане міністр казав, що на наступний рік закладають дуже мало коштів на медицину, на Міністерство охорони здоров'я, дуже мало і на вакцинацію, і на закупку тих самих ліків. І він просив знайти ці гроші, виділити, але їх немає. І я буду просити народних депутатів, то ми будемо голосувати за бюджет, давайте дивитись, робити пріоритет на здоров'я і фінансувати систему охорони здоров'я. В систему охорони здоров'я потрібен величезний ресурс. Слухайте, для того, складається щоб її таке вивести. Враження, що все, що просять нас МОЗ, депутати підтримують, так чи ні? Звичайно, підтримують. І в бюджеті на 21 рік закладено коштів більше, ніж в бюджеті на 20 рік і ніж в бюджеті на 19 і 18. Ми зараз наближаємось до відмітки 5% від ВВП. Ні, я просто не розумію. Якщо гроші не закладені, то виходить, що ви їх не просили. Якщо ви просили, то коли вам відмовили? Пане Сергію, може, ви щось знаєте з цього приводу? Это меньше 5%, это примерно на 1,8 миллиарда больше, чем в прошлом году действительно гривен. Больше, в абсолютных цифрах но, точно больше. Но дело в том, что у нас же эпидемии не было в 2019 году. Это критически мало, и я понимаю министра здравоохранения, который уже криком кричит, что этих денег не хватит. Это правда. И мы сейчас уже понимаем, что, скорее всего, этот проект бюджета в таком виде надо корректировать, чтобы он... повысить выплату на медицину, потому что, ну, на самом деле, этот год показал, что денег надо значительно больше, чем было предусмотрено. Пане Вікторе, давайте... а наскільки грошей потрібно більше, на вашу думку? Ні, треба розпочинати з 315 мільярдів гривень. Навіть більше, ніж... Дивіться, бо, якщо ми будемо говорити і давати весь час менше, цифра, так, щоб трошки було зрозуміло. Ми говоримо, що треба, щоб була безкоштовна, доступна медицина для всіх. Так давайте інвестувати в цю медицину, а не говорити потім, що система була не готова. У всьому світі системи охорони здоров'я були не готові. Сьогодні ми чітко можемо прорахувати так, може, наслідки. Давайте зупинимо цю медичну реформу, Супрун. Дивіться, не питання у медичній реформі, питання, в хронічній. Ні, дайте нормальні кошти на програму медичних гарантій. Давайте прорахуємо тарифи правильні. Безкоштовне медичне. І воно буде все працювати. Так, давайте по черзі, я вас прошу. Ні. Якщо будемо дофінансовувати, не працює у вас. Буде працювати, якщо буде правильно фінансувати. Пане Вікторе, а от щодо безпосередньо до вашого відомства. От на початку і зараз скільки під вашим головуванням епідеміологів? Бо є така думка, що їх вкрай недостатньо. Звичайно, їх вкрай не вистачає. І вони не з'являються просто так. І ми повинні говорити, що в нашій системі протиепідемічного захисту сьогодні працює 12 тисяч працівників, які працюють в лабораторіях повноцінно. І, а скільки серед них епідеміологів? У нас 1200 епідеміологів, плюс ще близько 7 тисяч помічників. Ми чули таку цифру, що їх 250 в реальності. Ні, це... І що третина з цих людей, це люди пенсійного віку, при всій повазі, що це 250, це разом з адміністративним персоналом, а потрібно 2 тисячі. Ні, потрібно набагато більше, і для цього сьогодні є законопроект 4142, зареєстрований у Верховній Раді про систему громадського здоров'я. Знову ж таки, користуючись нагодою, прошу підтримати народних депутатів законопроект, який закладає фундамент будівництва в нас нової системи, в тому числі і протиепідемічного захисту. Можна запитання? Так, так, звичайно. От дивіться, от беремо бюджет на наступний рік. Ви так. Говорите, прекрасний закон, можливо, він дасть можливість відновити епідеміологічну службу. Але в державному бюджеті, в проєкті на наступний рік немає навіть натяку на відновлення чи створення повноцінної епідеміологічної служби в Україні. Немає цих коштів в державному бюджеті. Це означає, що для уряду, як такого пріоритету, коронавірус і здоров'я людей не стоїть на першому місці, тому що вони не вважають це за необхідне робити.
Це перше. От скільки потрібно коштів для того, щоб система запрацювала, щоб вона була відновлена хоча б до того періоду, як його зруйнувала Супрун? І друге. От наскільки мені відомо, там трошки більше місяця тому назад, ви позвільняли, чи, скажімо так, реорганізували всі лабораторії і всіх керівників лабораторій вивели в так званий стан ВО. Так? Ну, не так, але я слухаю далі. Так, ну от, не так. От, так. Ну, вони всі були в стадії ВО, ми просто їх тобто просто змінили назву, їх там генеральних директорів. Ні, чекайте, довели. І я так розумію, там з того, так, що я чув, що це не з точки зору покращення їхньої роботи, а бо нічого не змінилося в системі ні фінансування, ні заробітних плат, ні забезпечення. Просто треба було когось поміняти неугодних з однієї сторони. Я запитую. Або ж провести якісь оборудки, про що теж говорять за бюджетні кошти, які, власне, надійшли на цю сферу, але так і не були повноцінно освоєні, ну, от станом там на півтора тижні тому назад. Пане Юрію, якщо є факти, давайте говорити факти. Якщо просто сказати слово оборудки для того, щоб це сприймало суспільство, ну так навіщо це запитати? То якщо говорите, що всіх поміняли, то назвіть, будь ласка, цифри, скільки поміняли. Якщо змінили 3 керівника за весь період роботи з періоду епідемії, то по кожному з конкретно я можу назвати прогалини, які були допущені. Чому змінили статус? Тому що люди працюють з 2015 року без контрактів. І питання в тому, навіть якщо він допустить грубу помилку, не відреагує на ситуацію у період епідемії, ми не маємо юридичних прав його звільнити. Ви всі хочете цього? Не всі цього хочуть. Всі хочуть, щоб був порядок в країні в тому числі. Тому перше питання, так, ми проводимо певні реформи, провели всіх у відповідність. Так, вони на даний момент ВО. Але в подальшому, давайте... Ну, за рік можна було вже людей призначити, підписати контракти, виділити кошти на їх фінансування повноцінне, людей, які зараз працюють в лабораторії. Шановні, пане Вікторе, так наскільки коштів на них виділено? Ви хочете, щоб я зараз... Почекайте, дайте, ну, є репліка, треба буде... Ми хочемо повернутися до локдауну, власне. Це дуже вузька тема, ну, правда, людей ж більше цікавить локдаун, в яких умовах їм жити, як буде працювати все, як буде влаштовано. Ми от зараз якраз почуємо лікарів з регіонів. У нас зараз на прямому включенні зараз якраз сімейний лікар з Кропивницького, пані Олена Бойко. І вона оце все чула, слухала і думає, коли вже згадають про наші реальні проблеми. І ще з нами на зв'язку пан Ігор Метлих, це голова комітету підприємців Івано-Франківська. З вами поговоримо трохи пізніше. Пані Олено, знаю, що у вас багато запитань до вашого головного лікаря, але... Для початку скажіть, от ваша оцінка, наскільки от саме цей локдаун з 8 по 24 січня доречне як ефективне рішення от по боротьбі з коронавірусом? Ну, знаєте, я хочу сказати, якби мене спитали мою думку, ну, я б, звісно, що я за локдаун. Якби мене спитали, я б завтра ввела локдаун. Але, як завжди, є багато але. Розумієте, є дуже, ну, я не вважаю, що цей локдаун, він буде дуже високоефективним, насправді. Я бачу, от як я в регіонах, що в країні нема взагалі чіткої стратегії по боротьбі з коронавірусом. Дії по боротьбі з коронавірусом дуже суперечливі. Ну, стратегія одна, то ми вводимо локдаун, то ми не вводимо локдаун. А дуже багато речей не зроблено на даний момент. Ну, наприклад, нерозділені хворі. Ну, ні для кого не являються великим секретом, що у нас в поліклініках приходять, ну, в ту саму регістратуру всі підряд. І хворі з температурою, з можливим ковідом, і хворі соматичні, і хворі здорові, взагалі здорові за довідками. Я хочу розказати от такий приклад, ну, він дуже кричущий. В початку вересня тих освітян заставляли ходити в поліклініки і брати довідки в тому, що вони здорові. Там вказувалось два показателі – це температура і сатурація, і то, що вони не контактували з хворими на ковід. Все, ми виписували їм довідку, що ви здорові.
цей час їм доводилось іти в поліклініку, і там вони, звісно, контактували з хворими на ковід, з справжніми хворими на ковід. Після цього вони, ці здорові люди, верталися в школи, в садочки. І що ми маємо наприкінці вересня? Ми маємо всплеск захворюваності на ковід серед освітян. Тобто, пані Олено, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а яка ситуація з виплатами? Ми от зараз говорили щодо фінансування медичної галузі, і є багато таких інформацій з регіонів, що от з виплатами не все добре. От як у вас в цьому плані? Ви от конкретно, сімейні лікарі з Кропивницького отримують виплати, ці додаткові коронавірусні? Я думаю, що сімейні лікарі по всій країні, вони взагалі не отримають виплат за роботу з ковідом. Тому що вважається, що ми не працюємо з ковідом. Ну от вважається, отак, в нас немає статусу, як у лікарів, які працюють з ковідом. Отже, я можу вам показати. Ну, давайте так, от конкретно на вашому прикладі, у вашій лікарні, от ви як сімейний лікар, ви працюєте з хворими чи потенційними хворими? І чи отримують виплати такі, як ви? У яких вже є доведений ПЛР і ІФА, імуноглобулін М і Ж. І це, ну, і жодних виплат за це ви не отримуєте? За цей час. Доплати ви не отримуєте? А давайте коротка репліка, пан Ляшко. Ні, давайте ще послухаємо стаціонарну медичну допомогу. Ні, давайте, це вже підприємець, це трошки інша тема. А скажіть, будь ласка, це в грудні місяці це питання вирішено? Чи вирішено це питання в грудні місяці? Питання яке? Ну, в тому, що зараз збільшили капітаційну ставку і вам будуть доплачувати за роботу з ковідними хворими. За роботу з ковідними хворими? Саме з ковідними? Так. Ні, я не чула такого. Такої інформації в мене немає. Ні, ну така є. Ну дивіться, стоп. Бачите, дуже прикро. Пане Вікторе, да. Перше це тестування. Ви сьогодні говорили, що буде новий алгоритм, хто буде отримувати, тому що зараз люди тижнями чекають і в тих же чергах і хворі, і не хворі. Про це розкажіть і про виплати. Давайте щодо доплат. Коли ми говоримо про доплати 300%, відразу ми говоримо, що ці 300% пішли в програмі медичних гарантій відразу в стаціонарну медичну допомогу і в екстрену медичну допомогу. Сімейні лікарі отримували через капітаційну ставку, і вони працювали по наказу Міністерства охорони здоров'я і Міністерства соціальної політики, і визначає головний лікар про те, кому він що доплачує. В подальшому проблема виникла, її побачили і внесли зміни до капітаційної ставки, збільшили капітаційну ставку на кожного хворого, на кожного людину, яка підписала декларацію сімейним лікарем, незалежно від того, чи хворіє він на коронавірусну хворобу, чи не хворіє. Це дає можливість збільшити на 5-7 тисяч гривень заробітної плати кожному медичному працівнику, якому підписані декларації. Стосовно тестування, коли ми зараз говоримо про те, що по 5-7 днів чекають тестів, будь ласка, називайте факти. Ми 4 тижні вже тримаємося на рівні 300 тисяч досліджень на тиждень. У нас потужності робити набагато більше. Лабораторії недозавантажені. Було відеозвернення від мене, від міністра, від інших людей. Звертайтесь, і симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції – це симптоми для того, щоб проводити ПЛР-тестування. У разі, якщо хтось відмовляє забрати зразок, або кажуть, що не можна звернутися до лабораторії, повідомляйте про це Міністерство охорони здоров'я на гарячу лінію. Окей, зараз от повідомили, а куди мають повідомляти ті, хто не може до вас звернутися? 0800-60-20-19. За останній місяць кількість звернення про відмову в ПЛР-тестуванні значно зменшили. Але ж його чекати треба тиждень, людина приходить хвора. Немає ніде таких результатів. Говоріть конкретно де. Сьогодні лабораторії державні, працюють зразки, які прийшли, максимум на другий, на третій день. Тобто 2 дні перебувають лабораторії. І це там, де більше завантажень. Чому зразки не приходять, чому вони додатково там доставляються, чому люди чекають? Це кожен конкретний випадок потрібно розглядати. Лабораторії збільшили потужність. Давайте зараз підключимо от пані Катерину Соєк. Ви як епідеміолог.
От давайте цій хворобі поставимо якийсь діагноз, ну, бачимо чіткі симптоми. Гроші ніби виділяються, лікарні їх не отримують. І так далі. Чому так відбувається? Да, я хотіла вмішатися, як вимираючий від професії, на якому ви говорили. Ну, безусловно, тут є і глобальні питання, які зараз піднімаються, і, звісно, ніякого відповіду ми не отримаємо. І, в общем-то, відчасті це нормально, тому що це буде рішатися в майбутньому. Там от те, що ви говорили, о тому, що нет бюджету на епідеміологів і так далі. Це огромна проблема, але, опять-таки, за год вона не рішиться, і ми їх не підготовимо. Но что касается тестирования, опять-таки, почему происходит так на уровне страны, я в том числе не отвечу, но я бы хотела сказать из своей практики то, что вижу я, потому что даже среди моих коллег, кто сейчас, за кем я веду наблюдение по своей основной работе, по больницам, у меня обращаются коллеги с тем, что им 7-10 дней нужно ждать анализ. Это просто информация от семейных докторов. Я в том числе не готова сказать адреса амбулаторий, где это происходит, но вот такие обращения есть, и все это перечисляют как проблему, потому что они не могут закрыть больничные и сдать анализ. Но опять-таки, ну, здесь есть большой разрыв между главным санитарным врачом и исполнением на местах. Ну вот эта логистика каким-то образом нарушена, потому что документы издаются, в общем-то, правильные в целом. Подходы правильные, соответствующие рекомендациям Всемирной организации здравоохранения, как минимум. Но это не выполняется по ходу всех этих мероприятий. Почему? Нужно искать, наверное, какие-то нарушения в этом менеджменте, в логистике пациентов и так далее. Но проблемы с тестированием огромные. И я думаю, Виктор Кириллович в том числе согласится, что 30% выявляемости среди всех проведенных исследований, это означает, что мы действительно тестируем только тяжелые случаи. То есть на сегодняшний день вот амбулаторный этап, он куда-то девается, он вылетает из тестирования. Пане Віктор, я так, тут одну маленьку ремарочку. Якщо це для закриття лікарняного, то можуть бути проблеми. Оскільки для закриття лікарняного повторний ПЛР-тест не потрібен. Так. Розкажіть, будь ласка, ще дуже хочеться коротку відповідь почути про новий алгоритм. Чи будете ви збільшувати кількість ПЛР-тестувань? Чи буде це масове якесь тестування? Чи є у вас гроші на це? І хто може, ну, якщо у людини там не просто нюх пропав, а якщо підвищилася температура, вона має право отримати це, зробити цей тест? Про так, звичайно. Для цього ми ще раз уточнили наш стандарт, щоб не було ніякого двоякого трактування. Там чітко прописано, коли робиться ПЛР-тестування, коли робиться експрес-тест на антиген, це новий вид тестування, який вже пішов, і нас звинувачують, що останніми тижнями ви маніпулюєте статистикою, бо значно менше тестувань, але ніхто не замічає, що в нас значно збільшується уже тести на антиген. І коли ми говоримо, що ми серед протестованих виявляємо від 30 до 50 до 60% позитивних тестів, то одною з проблем є те, що ми вже проводимо експрес-тестування і позитивний результат відправляємо в лабораторію на підтвердження. То куди йти, якщо є ознаки ГРВІ? Звертаємося до сімейного лікаря. Якщо сімейний лікар не відповідає або немає сімейного лікаря, ми повинні звернутися на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Ми повинні фіксувати ці звернення. Почули, зафіксували це. Поки немає проблеми, то не буде реагування. Багато питань. Ну вот как пациенты, которые уже переболели коронавирусом, вот многие здесь, мы уже знаем, какие есть проблемы. И вот надо объективно сказать, что весь мир не знает, что происходит и как побороть эту болезнь, поэтому это проблема мировая. Но я хочу обратить внимание на два момента. Вот мы когда вводили первый карантин весной, мы ведь понимали, что этот карантин вводится как мера для того, чтобы подготовить медицину для борьбы с коронавирусом. И были намечены какие-то меры. Они были не выполнены в основном. Потом парламент принял постановление Верховного Совета о том, чтобы подготовить карантин. 20 октября это было. Это тоже оказалось не выполнено. А сегодня, вот я считаю, что мы, когда вводим карантин, и, ну, вы вводите карантин, я считаю, что политики здесь не имеют права рассуждать, в каком виде он должен быть. Это чисто для специалистов, а мы обязаны обеспечить людей поддержку в этом карантине. Так вот у нас, с моей точки зрения, введение этого карантина – это мера, которая позволит нам подготовиться ко второй стадии борьбы с коронавирусом – это вакцинация. Потому что сегодня вот из тех противоречивых заявлений руководителей и министерств, и политиков разных, которые берутся это комментировать, люди не понимают, когда будет вакцинация, где будут брать эту вакцину, как она будет организована, платят за нее, не платят. Вот здесь даже ваша статистика о том, что люди не готовы платить за вакцинацию. Средства предусмотрены в бюджете или нет. Никто не дал четкого ответа, как это будет. Хотя
В других странах уже понятно, где будут брать вакцину, уже понятно, какие организации будут этим заниматься, вакцинированием, понятно, кто за это будет платить. Вот мы здесь серьезно отстаем, и я здесь даже не в плане критики, потому что мы обязаны здесь все сплотиться и это решить. Я просто считаю, что сейчас надо очень четко и быстро принять решение обеспечить их финансирование. Тогда этот карантин будет не зря, тогда мы подготовимся к вакцинации, и люди, выйдя с карантина, будут понимать, что вот они идут завтра в такую-то амбулаторию, там получают вакцину, и это будет реально и бесплатно, причем для них, для тех, кто не может платить. Я вважаю, що це от цим треба зараз займатися. Пане Юрію, у нас про вакцину ми будемо говорити цілий блок, і пане Віктору, будемо розпитувати вас дуже багато запитань. Зафіксуємо цей момент, і потім до нього повернемось. Так, пане Сергію, у мене питання до вас. От вам не здається, що взагалі оцей карантин, оцей локдаун, який у нас почнеться 8 січня, що це якесь політичне рішення, а не стільки медичне? Бо коли вся прогресивна Європа вводила локдауни, у нас були вибори, потім у нас свята. Тобто постійно щось заважає, а типу ж, ну треба ж все ж таки локдаун провести, так? Сьогодні Франція комендантську годину була, до речі. Ваша думка. Ну дивіться, пан Віктор насправді дав ключик до розв'язання цього питання. Він же сказав, що в тому числі локдаун вводили, починаючи, вирішили ввести його з 8 січня, тому що розуміли, що перед 8 січня його виконувати не будуть. Це правда. І це пов'язано не тільки з ментальними особливостями, про які говорили, а ще й з певним рівнем недовіри населення до дій влади. І от та табличка, яка у вас була там, то я б на перше місце поставив відсутність відповідальних рішень виконавчої влади. Юрій Анатолійович пам'ятає, що коли до нас прийшов, прийняв міністр Шмигаль і сказав, дайте нам мішок грошей, які нам вкрай необхідні для того, щоб ми боролися з ковідом. Це було ще влітку, якщо не помиляюся. Ці всі гроші виділили. Питання було тільки, куди ми будемо їх витрачати. Там сказали, ми розберемось. І коли сьогодні ми говоримо про те, що 8 тисяч гривень недостатньо, з іншого боку, до нас приходить міністр фінансів і каже, де ми візьмемо гроші, економіка не працює, податки не сплачуються. Але вибачте. І 8 тисяч гривень, зрозуміло, що це краще, ніж нічого, але якби ми не заховали, вибачте, мільярдів 30, по-моєму, в асфальт, то, напевно, гроші б з'явилися. І те, що зараз прем'єр-міністр Шмигаль каже про те, що це зменшує навантаження на економіку, це лише почасти правда. Тому що якщо ми порахуємо, які відкати були на цих тендерах, то, певно, б заощадили гроші, які б можна було використати більш ефективно. Це один момент. Другий момент. Грошей справді обмаль в бюджеті. Справді дуже важко прорахувати, скільки насправді потрібно. Але невідповідальне і неефективне використання грошей – це набагато більша проблема, ніж відсутність цих грошей. І не тільки, як я казав, що ми виділили на ковідний фонд, а потім з'ясували, що ці гроші пішли на велике будівництво, де точно присутня корупційна складова. Фінансуються певні гроші на те, щоб лікарі отримували додаткове фінансування, і ці гроші не освоюються. І питання виникає, чому ці гроші не витратили на ті потреби, на які їх витрачає Верховна Рада, в тому числі дала згоду. Попри всі закиди, попри всі тертя і об'єктивні суперечки, які існують між фракціями Верховної Ради, ніхто не дасть брехати, що ми вкрай чутливі до будь-яких побажань уряду. Але ми хочемо чути від уряду таку саму логіку ефективного використання цих грошей. Це по-перше. По-друге, дивіться, є завжди можливість передбачити інші важелі допомоги бізнесу. Ну, зрозуміло, що якщо людина, наприклад, там ФОП, да, там, третьої категорії, виплатив щонайменше 13 тисяч гривень на податки, що йому з тих 8 тисяч гривень? Але давайте зробимо можливість все-таки дати можливість не сплачувати єдиний соціальний внесок. Так, зрозуміло, що потрібні податки держави, але коли людина не заробляє, коли вона втрачає, яким чином вона може це робити? Перший момент. Другий, вибачте, я довго чекав, тому мушу просто зреагувати, зрефлексувати на певні речі. Якщо у нас сьогодні передбачено для ФОПів, наприклад, першої категорії, щоб вони не сплачували єдиний податок, я нагадаю, що це той податок, який є місцевим. Це навантаження на місцевий бюджет. Хто їм буде це компенсувати? Давайте передбачимо для місцевої влади можливість регулювати місцеві податки. І це теж підтримка. Є ціла низка речей, які можна зробити для того, щоб підтримувати малий і середній бізнес. Якщо у нас сьогодні бізнесмен витратив, умовно кажучи, 100 тисяч гривень на відкриття свого бізнесу, а сьогодні йому в якості компенсації дають 8 тисяч гривень, наскільки це відповідально?
Пане Олексію, з економічної точки зору, чи можна зараз прорахувати, скільки коштуватиме нам січневий локдаун, я маю на увазі бізнесу? І я хочу навести буквально от одну цифру, просто для розуміння, що от протягом цих 3 тижнів карантину вихідного дня 20 тисяч українців звернулися по допомогу по безробіттю. Це так, лише офіційно. Просто невеличка ремарка. Я просто хотел начать с тех инструментов помощи, которые действительно нужно было применять со стороны, ну, в украинской экономике. И в данном случае любой пакет помощи, который разрабатывается для преодоления кризиса, он должен быть адаптивен к особенностям той экономики, где он применяется. Поэтому правительственные меры, они разрабатывались с такой впечатлением человеком, который никогда не работал в нашем реальном секторе. То есть они абсолютно оторваны от реалий. Почему? Ну, во-первых, у нас очень специфическая структура рынка труда. То есть вот если берем 17 миллионов экономически активного населения, штатных работников всего лишь 7 миллионов. То есть у нас огромное количество людей работают в теневом секторе. Кроме этого, у нас есть теневой рынок труда, когда люди официально не трудоустроены, люди получают зарплаты в конвертах. То есть, по сути дела, вот все эти мероприятия, эти пресловутые 8 тысяч, они пройдут мимо там, 80-90% людей, которые сейчас заняты и работают в украинской экономике. Да, они работают в теневом секторе, но это не значит, что их нужно бросать на произвол судьбы и никак им не помогать. Любые мероприятия, их нужно оценивать не с точки зрения как бы, вот, красивых слов и красивых фраз, потому что можно сравнивать 8 тысяч гривен и 500 евро в Польше, да? Но на самом деле все всегда познается вот в конкретной абсолютной цифре. Там 12 или 15 миллиардов гривен, которые выделяются в рамках этой программы. Это примерно 0,3% ВВП. Представляете, насколько мизерная сумма в масштабах украинской экономики. Вот, например, развитые страны выделяют примерно 15% ВВП, это пакеты помощи бизнесу и населению. Там развивающиеся порядка 10%. То есть Украина сейчас в Европе это на уровне Албании по масштабам экономической и социальной помощи. И очень важный момент. Вот почему-то с радаров правительства полностью исчезло население. Вот мы все время говорим ФОПы, бизнес. А где пенсионеры, где студенты, где социально незащищенные свои населения, там, семьи, у которых там двое, больше, более детей, инвалиды и так далее. То есть это те люди, которые в нынешнем экономическом кризисе, они также испытывают очень серьезные ограничения. Вот, например, мы говорим о занятости, пенсионеры, они дополнительно подрабатывают. Пане Олексію, мусимо йти зараз на рекламу, 10 хвилин продовжимо з підприємців, коли вони отримують свої 8 тисяч, поговоримо про це, буде включення, і перейдемо до вакцини, але за 10 хвилин не перемикайте. Так, реклама буде коротка. Політичне ток-шоу «Мир чи війна», і ми продовжуємо говорити про коронавірус, локдаун, і поговоримо ще у другій частині, власне, про вакцинацію. І до нас долучилися голова правління платформа «Здоров'я» Тимофій Бадюков та директор Amnesty International Оксана Покальчук. На прямому зв'язку з нами буде заступник головного лікаря Черкаської лікарні швидкої допомоги Віталій Григорів. Але оскільки ми закінчили наш перший блок на підприємцях, то зараз на початку я хочу надати слово саме підприємцю. Це Ігор Метлюх, це підприємець з Івано-Франківська, це представник малого середнього бізнесу. Він володіє невеликими ядками в ТРЦ, так і представляє невеликий бізнес. Власне, питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви заявили, що з введенням локдауну будете перекривати дороги в гори, тому що великому бізнесу дозволили працювати, а малий і середній закривають, малим підприємцям забирають можливість працювати. Чи дійсно це так? Як ви оцінюєте локдаун? Ну, дивіться, це питання, трошки я скажу інакше, я це сам представлю. Я голова громадської організації, комітет підприємців міста Івано-Франківська. Тобто це підприємницька організація, я її голова. Заява, що стосується цієї заяви, значить, у нас ж влада як робить? Закидує пробні шари. Заявляється спочатку, що ми, може, там, невідомо, коли в 20-х числах введемо карантин для всіх, вибірковий, але при цьому
малий бізнес і мікробізнес працювати не будуть, а гірськолижні курорти працювати будуть. Ну і могли нарватися на таку реакцію, скажімо так, з нашої кількості підприємців. Ви нам вибірковий карантин, а ми вам вибірковий блокаду. Оскільки на даний момент питання знято, ну то і з нашого боку теж питання знято. Як, на вашу думку, треба було вводити карантин, щоб він, ну, чи спрацював з точки зору бізнесу, щоб він не вмер після цього? Ну, дивіться, мене дуже жалко, що у вас, вважаю, що у вас немає представників уряду, тому що всі такі речі... Але в нас є Віктор Ляшко, який фактично представляє уряд в даному випадку. Фактично. Добре, тоді просте запитання от у мене. Пан Віктор Ляшко, він знає, що таке SWOT-аналіз? Англійська абревіатура. SW. Була відповідь так. Скажіть, будь ласка. Так, скажіть, будь ласка, де можна подивитися цей SWOT-аналіз і SWOT-матрицю при прийнятті рішення проведення карантину? Поясніть, будь ласка, для глядачів, що це за аналіз? І що ви мали на увазі, в контексті чого ви питаєте про SWOT-аналіз? Значить, дивіться, про що я говорю? Значить, в цілому світі великі корпорації, серйозний бізнес певними інструментами оперує при прийнятті рішень. Значить, ці самі інструменти застосовуються, повинні застосовуватися при прийнятті рішень державного управління. Там, якщо коротко пояснити, що це таке, то це моделювання та прогнозування економічного впливу прийняття рішень на розвиток даного випадку суспільства, його соціально-економічні наслідки. Пане Ігоре, я вимушений вас перервати, це, вибачте, але досить складні такі сентенції. От, давайте, от зараз є питання до вас, у Олени Шуляк, це якраз представник влади, монобільшості. Можна я скажу дуже простими словами, коли уряд приймає рішення про введення жорсткого карантину чи певних карантинних обмежень, уряд, правда, не спирається на SWOT-аналіз. Уряд спирається трошки на інші цифри. Ці цифри наступні. Скільки смертей було за останні 14 днів? Скільки важкохворих було за останній період? І яка швидкість розповсюдження вірусу по країні? Тому що коли наприкінці жовтня Україна входила і стояла на 11-му місці по цим показникам, то вже буквально через 3 тижні в листопаді ми були 5-ті серед усіх європейських країн, які мають населення вище 10 мільйонів людей. Пані Олена, ну це, мабуть, навіть не питання, тому, що, знаєте, коментар більше, знаєте, до цієї інформації. Не можна зрівнювати, коли ми говоримо про людське життя, людське здоров'я і смерті, да, і ми говоримо про SWOT-аналіз. Ну, це, звісно, ну, дуже важливі це речі. Метод. Це метод, але... який використовується в різних галузях. Звичайно, давайте краще економіст. Давайте, давайте без маніпуляцій, тому що це важливі питання речі з економічної площини. Коротко, і потім слово економісту. І прем'єр-міністр сказав, що ми будемо вводити жорсткіші карантинні обмеження після консультацій з бізнесом. І вони дійсно відбувались. І саме бізнес навіть також говорив, не закривайте нас там десь хоча б до 2-3 дні до Нового року, ну, максимум, тобто 28 число. Бо це той місяць, коли є найбільші заробітки для рітейлу, для магазинів, для торгово-розважальних центрів. Ми от на це прохання моделювали епідемічну криву і дивились, що ми можемо. Чи впорається система охорони здоров'я в цей період часу? Чи витримає наша екстрена медична допомога з виїздами, не виїздами? Накладали ці дві криві і дивились. І досить добре, що в нас був карантин вихідного дня. Він дав результат, незважаючи на всю... Так же всі визнали, що він не спрацював. Ну, хто визнав? Покажіть мені, будь ласка, називайте цифри і дивіться картину. Я можу також сміятись набагато зараз, але є результат. І ви зараз бачите той результат. Ми вже це показували. Прогноз, який ми очікували... І факт, який був, і вони майже співпали. І це при тому, що я не скажу, що карантин вихідного дня працював ідеально. А чому тоді ідеально. Його припинили, якщо він що? Спрацював? Ну, дивіться, бо він був визначений з конкретними датами, до 30-го числа. Ну, так якщо спрацював, то і давайте тоді далі ми тоді говорили, продовжимо. Що ми попереджуємо за 10 днів. Верховна Рада проголосувала зараз, не можна вводити карантинні обмеження далі. Далі ми можемо, да, дійсно, зараз впровадити були карантин вихідного дня. Сам же ж бізнес говорить, що перед Новим роком людям треба купити новорічні подарунки і тому подібне. Хоча я закликаю зараз купувати це все онлайн
і зменшувати, якомога більше зменшувати соціальних контактів. Тобто свідомо йдете на ризик з точки зору того, що так, пані свідомо. Шуляк говорила. Так, свідомо. Так ви подивіться на європейські смертей, кількість захворілих. Юрій, так не можна. Ви подивіться на Німеччину, подивіться на Великобританію. Ви дві різні даєте точки зору з боку влади. Тому що це все, що для вас пріоритет. Це все враховується. Давайте по черзі. Пані Катерина хотіла додати щось бачили. Зараз. Давайте, Так, пане Ігоре. Я продовжую. Будь ласка, пане Ігоре, тільки коротко і давайте без свот-аналізу, от, по суті. Добре, дуже коротко. Значить, уряд Шмигаля навесні мав ресурс у вигляді відповідного фонду. Мав час до самої зими. За цей час ми не розвернули мобільні госпіталі з додатковими ліжками, сіпапами для хворих. І вони, от до пана Ляшка безпосередньо запитання, це служба епідемічних розслідувань, та яка існує в цілому світі і де відслідковують цепочки хворих. От тоді це було б ефективно. Значить, на нашу думку, як підприємців, уряд, маючи можливості і фінансове забезпечення, нічого не зробив, думав зекономити гроші до кінця року, потім їх, напевно, роздерибанити, пропетляти якось і так далі. Що вони зробили? Вони взяли, виділили ліжка у всіх, забрали ліжка в тих стаціонарах, де лікуються люди з іншими хворобами. І тепер люди не можуть... Пане Ігоре, почули ваше питання, до речі, дуже цікаво. Пане Ігоре, дякуємо вам. От з приводу служби епідеміологічних розслідувань. Ви задали питання, давайте дамо можливість на нього відповісти. Ми дякуємо вам за вашу думку, і потім вже, пан Олексій, ви наступний. Не появилась? Ну, на запитання, де служба епідеміологічних розслідувань, людей навчають 5-6 років, плюс далі займаються випусками. Як ви думаєте, що це можна відновити, службу епідеміологічних розслідувань, за 6-7 місяців в момент реагування на епідемію коронавірусної хвороби? Дивіться. Ми взагалі про це не думали. Я дивлюсь на все, просто коли ми кажемо запитання, то давайте я запитаю, де сплачені податки, де неформальні платежі, де зарплата. А взагалі таке питання піднімається, просто цікаве питання пролунало. Так, тому це питання стратегічне. Добре, що ми зараз всі розуміємо, що нам потрібна така служба. І тому є закон, давайте за нього голосувати. Давайте не слухати антиваксів, зараз ми перейдемо до цього питання, які підбурюють народ, витягують з того закону, діючи сьогодні в законодавстві норми, і кажуть, не голосуйте, або придумують ще якісь ефемерні речі, яких там немає прописано. І це буде фундамент. Коли ми говоримо, де гроші на службу, так, в бюджеті передбачено, і ви, якщо подивитесь строку заходи громадського здоров'я і боротьби з епідемією, там майже на мільярд більше грошей. І далі ми прораховуємо, і вони будуть з'являтись. Те, що бюджет сьогодні збалансований, так, він є збалансованим. Чи достатньо там коштів для системи охорони здоров'я? Напевно, я, як і будь-хто, хотів би їх набагато більше, щоб система відразу побудувала. Пане Вікторе, почули вашу думку. Давайте. Пан Бадіков, ви якраз тільки долучилися, тому надаємо вам пріоритет. Дуже вам раджу подивитися на роботу Центру економічного відновлення, яке презентував Денис Шмигаль, національну стратегію. Там є дуже великий документ, набагато більше, ніж свот-аналіз, тому що його робили дійсно великі фахівці з точки зору на економісти, і там є політичні виклики сфери охорони здоров'я, там є бачення ризику сектору і так далі. Там є велика кількість по охороні здоров'я і пріоритетних заходів. І там перше стоїть, це громадське здоров'я. Це громадське здоров'я. Що це за документ? Пане Юрію, давайте це візійний документ, який всі уряди приймали спочатку, потім приймали концепції розвитку, стратегії розвитку, програму дій. Ви знаєте, про що йде мова. Я не знаю, про що. Ви знаєте про що? Ви критикували одну цифру, тому що ви в політиці побачили одну цифру. Ми зараз вже в такі теорії з вами пішли. Люди зараз просто не зрозуміють, про що ми говоримо. Так, пане Олексію, давайте, ми вам обіцяли дати слово. І підводимо риску під економічним блоком. Так, ми просто говорили о том, які інструменти дійсно були б ефективні. Тому що та допомога, яка зараз виділяється, ці 8 тисяч, це кілька десятків тисяч підприємців, може бути, отримають, то сумарний ефект на економіку буде такий, що економіка навіть не почувствує.
как раз вот в Украине нужно применять те механизмы, которые у нас они бы работали, то есть направленные на широкие социальные слои. Например, там в декабре можно было бы выплатить, условно говоря, 13-ю пенсию или 13-ю стипендию. То есть это деньги, которые сразу же пошли в экономику в виде повышения платежеспособного спроса. И на самом деле там не такие большие ресурсы. То есть дополнительная пенсия это там 36-40 миллиардов гривен. То есть если сэкономить на большом строительстве, можно было найти эти деньги в конце года. И обычно у нас у правительства либо нет времени, либо нет денег. У этого правительства как раз было и время, и деньги, потому что время с весны до осени почти 6 месяцев, деньги летом было сконцентрировано порядка 250 миллиардов гривен из различных источников, в том числе и кредит МВФ, и прибыль Национального банка, и деньги государственных компаний, которые были забраны в бюджет. То есть это огромный ресурс, нужно было просто его аккумулировать и держать на случай, который произошел осенью в виде второй волны пандемии. То есть нужно было просто бережливо относиться к этому финансовому ресурсу, не тратить его впустую на так называемое дорожное строительство, большую стройку. Нужно было эти деньги сохранить для того, чтобы поддержать экономику и социальную систему в конце года. И вот как раз если бы дали бы эти социальные дополнительные вливания, они бы пошли бы в виде платежеспособного спроса, в том числе и на покупку товаров и услуг у тех же ФОПов. И те же ФОПы смогли бы намного больше заработать перед Новым годом, чем те 8 тысяч гривен, которые им нынешняя власть обещает выплатить в качестве помощи. Я хотела сказать, что локдаун – это все-таки крайняя мера, да? И если мы на нее идем, соответственно, наши стандартные меры профилактики, они не сработали. Мы это признаем, соответственно, ужесточаем мероприятия. И, в общем-то, это делается для системы здравоохранения, чтобы ее разгрузить и в каком-то степени подготовить. И, наверное, просто хотелось бы еще более структурированно понимать, что будет за этот период сделано, с какими итогами мы выйдем, и проводилась ли вот эта хотя бы банальная оценка рисков, что мы теряем и что мы приобретаем в период этого локдауна. Потому что работа с контактными, на самом деле, это основное в сдерживании пандемии. У нас она провалена. Может быть, по объективным причинам, может быть, нет. Но многие страны привлекают не только эпидемиологическую службу, да, ее действительно нету, но, возможно, это были бы какие-то другие профессии, студенты, психологи, я не знаю, но есть варианты, которые людей привлекают к расследованию, к работе с контактными. Возможно, такие варианты существуют. Но что-то нужно делать, чтобы мы, не выйдя с этого локдауна, снова не получили ту же картину. Так, і давайте вже перейдемо до теми вакцинації, яку анонсували. Пане Вікторе, до вас питання. От, власне кажучи, скільки ще в нас буде локдаунів, як довго триватиме карантин, це багато в чому залежить від того, коли в нас вже з'являться колективний імунітет. Так, а він в нас залежить дуже від вакцинації, власне кажучи. От в Європі вже починають щеплення, вже укладають договори на сироватку. А що в Україні з цим? Чи є вже розуміння по якихось датах, термінах? Коли в нас вже почнеться цей процес? Я думаю, як тільки у нас буде розпочинатись вакцинація, то ми про це чітко вам озвучимо. Якщо ми говоримо про масову імунопрофілактику, то ми повинні очікувати це не раніше, ніж 1 березня. Ну, бо це підходи, як воно скрізь робиться. Навіть якщо ми говоримо про європейські країни, які одні з самих перших розпочали, зокрема Велика Британія, вона розпочала все рівно, це поступове тільки компанія імунопрофілактики. А звідки у вас такі дані? Бо ви ж зараз тільки вкладаєте контракти і ще ж немає якоїсь конкретики. Ще раз? Я кажу, звідки дата 1 березня? Ну, питання в тому, що є підписання контрактів, це займається безпосередньо міністр охорони здоров'я, а є питання механізму COVAX, в який об'єднав більше 180 країн, і говорить про те, що забезпечить рівний доступ до імунобіологічних препаратів для вакцинації проти коронавірусної хвороби. Україна подала вже заявку, була перша частина 7 грудня, і та, що до 14 грудня, вже також підписана і міністром фінансів, і міністром охорони здоров'я, і подана до Глобального альянсу з вакцинації. Тому ми маємо за собою гарантовано 8 мільйонів 300 тисяч доз, яка дозволить нам покрити 4 мільйони населення. Плюс ми маємо в бюджеті, в проєкті бюджету на 2021 рік 2,6 мільярда гривень. Це дуже мало. Ну, об'єктивно. Плюс ми маємо гарантію 50 мільйонів доларів від Європейського інвестиційного банку. І плюс ми маємо 50-75 мільйонів
доларів від Світового банку саме для імунобіологічних препаратів. Для того, щоб покрити всіх інших 16 мільйонів населення, бо ми розрахували цільову групу 20 мільйонів населення, то в нас середня вартість вакцини для цього повинна коштувати десь 7 доларів. Розуміємо, що це буде діапазон від 30 доларів за дозу вакцини до 3 доларів за дозу вакцини, оскільки різні виробники, різні підходи, є матрична, є векторна, є інактивована, є рекомбінатна вакцина, вони будуть поступово виходити на ринок. Тому так, перші дози будуть дорогі, потім доза пане вакцини Вікторе, буде зменшувати. Перші дози, якщо ми правильно зрозуміли, перед тим, як говорити про вакцинацію, я хотів почекати, можна я докажу. Перед тим, як говорити про імунопрофілактику проти коронавірусної хвороби, я хотів би, щоб присутні в залі підняли руку і сказали, хто за останні 10 років зробив вакцинацію проти дифтерії і правцю. 2016 року. Ну, не всі підіймуть. І то питання в тому, що зараз ми повинні розмовляти. Ми про це, до речі, поговоримо. Коротенький анонс. Ми запитаємо наших глядачів якраз на цей привід. Але хочу уточнити, так, про перше... Прошу не перебувати мене. Про 1 березня ви кажете, що буде вже вакцина. Тобто... Не раніше, ніж 1 березня. Тобто вона може бути і в квітні, і в червні, і в липні вона може бути. Чи вже українці можуть розраховувати, що в березні вони чи там за гроші, чи безкоштовно зможуть зробити? Сьогодні зареєстрованих імунобіологічних препаратів ми маємо тільки один. Це Pfizer і це у Великій Британії. Всі інші регулятори розглядають іще і немає незареєстрованих ні в Сполучених Штатах Америки. Пане Вікторе, чому ми уточнюємо? Бо ваш колега пан Радуцький сказав, що не раніше 1 квітня. Ви зараз кажете, 1 березня. Це дата в заявці на COVAX. Чим це підтверджується? Заявкою на COVAX, яку подано країною до глобального механізму. Але питання в тому, що тут багато... Але ж гарантії, що це буде в березні, немає. ...перемінних і невідомих, яких ми повинні говорити, що буде в портфелі, будуть зареєстровані вакцини. Верховна Рада, дякуємо їм, проголосувала за спрощену процедуру заходження вакцини, зареєстрованих в країнах з жорсткою регуляторною політикою саме щодо безпечності імунобіологічних препаратів. Це дозволить нам досить швидко при реєстрації завозити вакцину, як в рамках механізму COVAX, яка буде безоплатна, так і в рамках закупленої вакцини. І плюс, я говорив би, знову роздувають зараз там маленький такий скандал, що шприців не буде. Хотів би сказати, ми також думаємо, те, що сьогодні, може, десь недокомуніковується ще, тому що найближчим часом буде ще представлений національний план проведення імунопрофілактики проти ковіду, де будуть чіткі механізми, чіткі процедури, які будуть відбуватися. Як це відбувається? Бо є три сценарії. На мінус 70 зберігання, на мінус 20 і на 2 плюс 8. Коли ми говоримо про мінус 70, знову ж таки, в Україні нема холодильників. Є холодильники на 20 тисяч літрів зберігання. Це дозволить це нам завести... Це лише в Києві, де це? Що? Це логістична, фармацевтична база під містом Києвом. Є проведені тобто всі розрахунки. Тобто з регіонів треба буде їхати, якщо ми не говоримо про їхати. Цю вакцину. Це велика логістична компанія. Далі вона зберігає. Після цього вона доставляє вакцину до вакцинного центру. Після доставки вакцина може зберігатись в холодильнику при температурі 2 плюс 8 впродовж 5 днів. Тому далі від нас завдання правильно розрахувати, що коли вакцина приїжджає в цей холодильник, вона за 5 днів повинна бути використана групам населення. Паралельно Всесвітня організація охорони здоров'я, яка отримала мандат від вакцинного альянсу, і наші Мінцифри, розробляє певні електронні інструменти, які дозволять нам відслідковувати кожного провакцинованого і через 3 тижні запросити його знов на вакцинацію. Розглядають знову, і не то, що розглядають, а є 2 механізми. Перше – це кабінети щеплення існуючих, їх понад 1100 там, з копійками. І є мобільні бригади, які говоримо про те, що ще будуть мобільні бригади для виїзду і вакцинації на місце. Виїзд і вакцинація на місце – це будуть перше, військовослужбовці, які ми, у нас записані одним з другим пріоритетом, це лікарі в закладах, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою, а також установи соціального профілю. Ми їх також, щоб не перевозити людей, як працівників і людей, які перебувають в цих установах, а до них приїдуть і на місці провакцинують. Це все прописано, і це Міністерство охорони здоров'я бачить, як зробити. Ми розуміємо зараз питання поставки. Пане Вікторе, дякуємо. Дуже багато нової цікавої інформації. Якраз до вас, пані Оксана Покальчук, хочемо вже почути вашу думку. І до вас таке, знаєте, більш філософське глобальне питання. От, знаєте, от Канада вже закупила
достатньо доз, щоб вакцинувати своє населення 5 разів. Європа вже замовила 300. Давайте так. Законтрактували, я впевнений, профінансують вчасно і все буде добре. Європа 300 тисяч доз вже замовила. Україна, мільйонів, перепрошую. Україна поки ще не зрозуміла, скільки замовила і не зрозуміла, скільки отримає. Бо ми бідні. Ну, це факт. На жаль, ми не можемо тут, мабуть, рівнятися з ЄС та Канадою. Але разом з тим, що ми не можемо собі дозволити і все інше, от, до прикладу, брати участь в фінансуванні міжнародних розробок, дозволити собі сироватку за певною ціною. У нас ми щось почали якусь свою вакцину розробляти, але зараз мало про це чути. Можливо, ви зможете, пане Вікторе, прояснити, яка її доля. І от, власне, чи не здається вам, що пандемія, вона взагалі оголила питання нерівності в світі? Бо всі постали перед однією проблемою, але в різних умовах. І на що в цій ситуації очікувати Україні? Ну, насправді, справді оголила. Почнемо прямо дам відповідь на питання, тому що ми бачимо, що країни, багаті країни, будемо прямо говорити, які зараз вийшли на ринок, власне, контрактування вакцин, да, вони викупили, якщо не помиляюсь, близько 56% всіх вакцин, які мають розробитись наступного року. А інші і ці якби багаті країни це лише 13% населення. А де інші 76% населення відносяться до бідних країн. І бідні країни, відповідно, ну хтось не може взагалі собі дозволити закупити. Для когось це, скажімо, трошки складна процедура по різним причинам. І в будь-якому разі цих вакцин не вистачить. Це те, про що пан Ляшко сьогодні говорив, до цього, що є система міжнародно розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, COVAX, яка, власне, зроблена і сформована для того, щоб максимально надати рівні умови для всіх країн. Ну, як ми знаємо, на жаль, ми бачимо, що всі рівні, але хтось трішечки рівніший. І оцей приклад з Канадою, як на мене, дуже добре показує ситуацію. Шкода, що так відбувається. Чому? Тому що, звичайно, можу зрозуміти громадян, які проживають в багатих країнах. Їм здається, що ось ми зробимо вам вакцинацію, у нас буде все нормально, ми багата країна, у нас є на це кошти, і ми себе захистимо. Але міжнародні експерти, якщо я не помиляюсь, я не є медиком сама по собі, але у всякому разі наші дослідження говорять, що оцей світовий імунітет зможе набутись тільки тоді, коли кількість вакцинованого населення в світі перевищить 70%. 70%. Тобто, якщо бідні країни не будуть вакциновані, вакцинація, яка пройде в багатих країнах, не буде мати того ефекту, який мав би. І дуже хочеться донести, власне, цю позицію. І наша організація займається цим на міжнародному рівні, спілкуючись на рівні ООН між країнами, лобіюючи такі рішення в багатих країнах для того, щоб їх уряди все-таки не робили таких дій, як, власне, зробила Канада, коли законтрактувала в 5 разів більше вакцин. От давайте якраз зараз ми можемо звернутися до нашої онлайн-аудиторії. Ми вже під час програми теж запитали наших глядачів, от спочатку щодо підтримки локдауну, а тепер от щодо того, як, власне, кажучи, наші глядачі, а мабуть і переважна частина українців, ставиться до питання вакцинації. Хто готовий вакцинуватися? Це перше питання, американською чи європейською вакциною. І друге, хто готовий це зробити за гроші? Ну от ми таку собі поставили цифру 400 гривень. І ось результати безоплатно готові зробити щеплення лише 40% населення. Решта або не визначилися, або проти. За гроші картина ще гірша. Лише 28% громадян готові щепитися. І 2/3 не хочуть вакцинуватися, якщо це за це доведеться платити. Тобто люди не готові заплатити навіть гроші за цю вакцину. Люди не готові зробити її безкоштовно. І це є проблема, те, про що зараз говорять багато експертів. Коли ми знайдемо ліки, ми виявиться так, що люди не захочуть робити щеплення і примусити їх неможливо буде. І перед тим, як перейти до обговорення, давайте, власне, послухаємо наших глядачів, які прокоментували свої рішення. Не думаю, що в цьому є нужда, тому що я вже переболів коронавірусом. Я пройшов легше, ніж звичайна застуда. Если уже будут проведены тесты, если уже будем знать, какие будут реакции, побочные эффекты, все остальное, то да, то как бы можно будет сделать выводы какие-то и сделать. Я думаю, вакцинация обязательна, поскольку вирус на данный момент охватывает такое количество людей, которое уже выходит из-под контроля. Нет, конечно.
Ну, потому что я же не болею, правильно? И мои родные и близкие тоже не болеют. Я пока не знаю, как бы, сколько она будет стоить, во-первых. Во-вторых, какие там, если есть побочные эффекты или нет, какую нам вакцину завезут. Поэтому я пока не знаю. Нет, потому что я не доверяю вакцинам. Они никаким образом не проверены. Вообще всем сейчас этим вакцинам, абсолютно. Ну, во-первых, он не опробован, это как-то напрягает. Но я не хочу быть подопытной мышью, тем более первой. Різні думки. Я думаю, саме час запитати лікаря. Підключимо до нашої дискусії Віктора Віталія Григорєва. Це заступник головного лікаря Черкаської лікарні швидкої допомоги. Пане Віталію, як ви нас чуєте? Ми вас чуємо трохи погано. Прошу режисерів. Так, зараз чуємо добре. Знаю, що у вас є теж питання до головного санітарного лікаря, але передусім прокоментуйте, будь ласка, от ці результати. Я наголошую, це не загальна соціологія по країні, це думки наших глядачів. От лише 40% опитаних готові вакцинуватися серед наших глядачів. І лише 28% з них готові за це заплатити гроші. От як ви вважаєте, про що говорять ці дані? Говорять про недовіру суспільства до системи охорони здоров'я. А от чим це викликано, власне, дійсно, таке питання напрошується? Тому що дуже багато, в останні роки, дуже багато розмов про вакцинацію. І ті, які не підлягають дійсності, припустимо сам метод вакцинації. Багато Віталію, припустимо, що от вже з'явиться вакцина і буде у вашій лікарні. От як ви очікуєте, як будете пояснювати населенню, якщо ви, звичайно, підтримуєте вакцинацію, але я думаю, підтримуєте. Які будете шукати аргументи? Підтримуємо. Які на вашу думку? Аргументи це просто надавати правдиву інформацію щодо небезпечності цієї хвороби. Тому що ще досі багато людей думають, що це не існуюча пандемія. Але люди помирають, люди хворіють, ще невідомо, які наслідки після перенесеного ковіда будуть через рік 5-10. Тому небезпека є. Тому надавати реальні факти людям, практичні факти в цифрах, в фактах, це заставить людей думати більш глобально про цю проблему, і я думаю, що спонукатиме до вакцинації як єдиного захисту, тому що всі відомо, що єдиний захист проти інфекційних хвороб – це імунітет, вакцинація. Скажіть, будь ласка, вакцинація в першу чергу відобразиться на вашій роботі, тому що це і на медичній системі, на завантаженості лікарні. Ви казали, що у вас на 50 ковідних ліжок 51 пацієнт, а в реанімації на 9 ліжок 12 хворих. Чи правда це? Чи можете підтвердити ці цифри? Яка у вас зараз ситуація в лікарні? Я вам нагадаю, що у нас Віктор Ляшко сьогодні з нами. Ви можете поставити питання йому напряму. Віктору Ляшку хочемо подякувати за той візит, який він зробив до нас в лікарню. Перший візит санітарного лікаря без чиновників місцевого рівня. І дуже конструктивна була критика з його боку і допомога. Ситуація по нашій лікарні. В нас на 50 ліжках зараз знаходиться 57 ковідних хворих. І дійсно в реанімації знаходиться 12 хворих з пневмоніями. Основне наше питання, яке би ми хотіли донести, те, що не тільки хворі з підтвердженим ковідом являються проблемою, скажімо так, для лікарні, а є ще великий пул хворих діагностичного відділення, які мають пневмонію, мають клініку ковіда, але мають ще не встановлений діагноз або отримали результати ПЛР мінус. Але вони це важкі пацієнти, які також помирають. Але це не ковідні пацієнти, згідно результату ПЛР. Але цих пацієнтів набагато більше. От на даний момент у нас 87 цих пацієнтів в лікарні. Пане Віталію, ми вам дякуємо, що ви знайшли час, бо, нагадаю, це включення прямо з лікарні швидкої допомоги, де будь-якої миті можуть привезти хворих на коронавірус. Бережіть себе і дякуємо, що рятуєте життя. Власне, почули, да, ситуацію, яка зараз у лікарні.
Напевно, відповідь коротка Віктора Ляшка. Я користуюсь нагодою, зараз передаю привіт керівництву обласної державної адміністрації. І питання те, що нас чекає серйозна розмова саме з керівництвом обласної державної адміністрації. Тобто таке немає? Я почув те, що не повинен був почути. Я 2 тижні тому інкогніто в неділю приїжджав і був в цій лікарні. І бачив проблеми, і знали, і давали рекомендації, як ці проблеми вирішити. Оскільки в місті є вільні ліжка з киснем. Чому там сьогодні на 50 ліжках 57 хворих, це питання буде розглянуто і будуть серйозні управлінські рішення. Зараз мусимо йти на рекламу. Пане Юрію, після реклами договоримо про вакцинацію. Першим надамо слово вам. За 10 хвилин почуємося. Чи війна, ми продовжуємо обговорювати тему вакцинації, коли українцям чекати на щеплення. Так, і я пропоную, почнемо, власне кажучи, з Юрія Павленка, ми обіцяли вам, і потім вже Олексій Кущ. Так, ви теж тягнули руку, будь ласка. От з чим я погоджуюсь? З тим, що дійсно останніми роками створилася величезна недовіра у суспільства до вакцинації. От багато було таких контркампаній проти вакцинації, і це зараз призвело до того, що люди бояться будь-якої вакцини. Тому найперше, що, на мій погляд, треба зробити, це зробити пропагандистську кампанію з тим, аби людям пояснити, довести, важливість вакцинування, а друге, безпечність тих вакцин, які будуть пропонуватися з боку української держави. Крім того, ми розуміємо, що є величезна кількість, скажімо так, категорій, які при будь-яких обставинах просто не зможуть купити цю вакцину, тому що просто недостатньо коштів. Тому тут в даному випадку держава має виступити цим інвестором чи промоутером, тобто максимальній кількості людей надати цю вакцину безкоштовно. От тут не треба жаліти коштів на безпеку людей, і, власне, це теж один із елементів такої пропаганди і вакцинування максимальної кількості людей. По-третє, 4 тисячі на 4 мільйони людей, я так розумію, ми можемо їх отримати з 1 березня. Я так розумію, це 4 мільйони не з 1 березня будуть навіть. Це безкоштовні 4 мільйони. Це безкоштовні чи всі? Чи всі, які ми зможемо отримати? Це тільки безоплатні, і це 8 300 000 Але це, ми ж розуміємо, що це менше там 10% населення України. І це надзвичайно мало. І тут цих категорій і людей, яким би ми мали надати безкоштовно, їх значно більше. Крім того, деякі категорії мають бути, обов'язково, соціальні працівники, медики, соціальні працівники, вчителі і так далі. Тобто ті люди, які знаходяться в постійному контакті і про яких, про багатьох з яких, на жаль, ми ці 9 місяців просто забули. Забули про те, що вони теж контактують, теж наражаються на ризик, теж виконують певні функції держави в умовах пандемії. Разом з тим, в першу чергу, якщо ми говоримо про соціального працівника чи вчителя, разом з тим ми їх жодним чином не захистили, не надали необхідних коштів на або індивідуальний, або загальний захист. Тому з точки зору вакцини, тут треба вже сьогодні це планувати і бачити протягом року. Наступне. На мій погляд, теж не потрібно чітко зосереджуватися виключно на одній вакцині. Якщо є вибір, є варіанти, та ж сама російська вакцина, є ця дискусія, але якщо вона може бути ефективною і є дешевшою, то чому нам від неї відмовлятися на якихось там політичних чи інших
аргументах. Тобто ми маємо дати вибір українському громадянину максимальний. Ну і, на мій погляд, отак уже підсумовуючи всю дискусію, на жаль, ми так і не отримали чіткого комплексного плану. А цей план мав би бути в державному бюджеті на наступний рік. От в наступному бюджеті ми не бачимо чітко, як ми відповідаємо на виклики медичні з точки зору заробітної плати, починаючи і закінчуючи інфраструктурою цих коштів, так недостатньо навіть мінімум від потреби. Навіть в умовах, коли пандемії немає. В даному випадку ми говоримо про пандемію. Наступне – це соціальна сфера, починаючи від мінімальних соціальних стандартів і закінчуючи підтримку тих людей, які працюють в соціальній сфері, надаючи відповідні послуги категоріям ризику. І, звичайно, економіка. Тобто жодних стимулів для активізації економіки в умовах пандемії так само цей бюджет немає. Тому, на жаль, дивлячись на бюджет наступного року, можемо сказати, що для уряду проблеми коронавіруса, пандемії як виклику наступного року просто не існує. А це означає, що локдаун теж скоріше піар-акція, ніж реальний засіб чи захід для того, щоб захистити населення. І в цьому плані, я вам скажу, от, пане Вікторе, на мій погляд, дуже мало, ну скажімо так, недостатньо повноважень у головного санітарного лікаря. От головний санітарний лікар в сьогоднішніх умовах пандемії – це мав би бути десь, ну, я умовно, да, на рівні віце-прем'єра, бо це не лише питання, ваше питання, це не лише питання епідеміологів і лабораторій, да, їх. Це питання координації і в соціальній, і в економічній, і правоохоронній, і в медичній сфері всього комплексу заходів для того, щоб максимально захистити людину. Почули вашу думку, всі коментарі пізніше. Зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент. Я вас прошу. Ну, я вас дивіться, бо зараз складеться враження, що людям треба купувати вакцину. Ви прокоментуєте цю ситуацію. 20 мільйонів населення покривається державою. Почуйте, вас попросили почекати 2 хвилини. Майте повагу. Шановні гості, я прошу, пане Юрію, ви вже сказали, ми вас уважно слухали. Пане Юрію, наш колега зараз за океаном чекає, поки ми його почуємо. Там зараз Дмитра Омовченка нашого ледь поліція не затримали. Тому давайте, там холодно, наскільки я розумію. Проблема, власне кажучи, недовіри до щеплення, вона ж не тільки українська, вона і в Європі, і в Сполучених Штатах. І от, власне, зараз дізнаємось, яка ситуація з вакцинацією в Америці. Дмитро, як ти нас чуєш? Я чую вас добре, і у нас все нормально, розібралися з поліцією, я готовий відповісти на ваші запитання. Так, Дмитре, скажи, будь ласка, от яка взагалі ситуація з щепленням у Сполучених Штатах, довіра, недовіра, як ставиться населення, і, власне, коли почнеться вакцинація? Ну, у мене дуже багато новин, оскільки все відбувається просто в ці хвилини на наших з вами очах. Але якщо говорити про довіру-недовіру, є свіжі цифри соцопитувань. Буквально кілька днів тому соціологи робили масштабне дослідження. 42% американців сказали, що вони готові зробити вакцинацію. Ну, дивіться, тільки 42, і в пресі вже писали, кожен другий американець проти. Це не зовсім так, або, скоріше, зовсім не так. Тому що половина Америки готова бігти просто з усіх ніг робити вакцинацію, щойно вакцина з'явиться, коли це буде, я скажу. Ну, а інша половина Америки, вона не проти, вона очікує. Тобто, люди не знають, скільки триватиме імунітет. Хтось каже кілька місяців, хтось каже до півроку. Люди не знають, які будуть побічні ефекти. Тому чекають. Але, якщо в новинах не буде ось після цієї першої хвилі вакцинації якихось гучних повідомлень про смерті, про ускладнення, то я вам гарантую, що громадська думка зміниться. І, по великому рахунку, все починається, ну, буквально завтра, буквально в найближчі хвилини. Чи є вже, скільком людям планують зробити щеплення, чи є розрахунки, і в яку суму американцям може обійтися вакцина? Катюш, ну, дуже важливі події відбуваються просто зараз, адже з Білого Дому сьогодні позвонили керівниці управління з лікарських засобів, так-так, в Америці це теж буває, і сказали, що чиновниця має написати заяву про відставку, якщо до кінця сьогоднішнього дня, зараз тут 3 година дня, ця авторитетна установа не дасть апрувал на використання американської вакцини. Ну, зрозуміло, що звільнятися ніхто не буде, зрозуміло, що сьогодні до кінця дня, ну, 99,9% американська вакцина отримує апрувал,
символ, і це означає, що з завтрашнього дня вже можуть починати цю вакцинацію. Готові авіакомпанії, вони приготували холодильники для того, щоб транспортувати вакцину по всій Америці. І, в принципі, у американського уряду, починаючи, ну, сподіваюся, вже із завтрашнього дня, буде 100 мільйонів доз вакцин від Pfizer, 100 мільйонів доз вакцин від Moderna. Таким чином, ну, оскільки дві дози потрібно на одну людину, 100 мільйонів людей вже за кінець грудня і, можливо, за початок січня американці зможуть провакцинувати. Ну, далі буде вже менш масова вакцинація, тому що там будуть проблеми певні, довга історія з поставками вакцини, але що вирішили? Це дуже важливе принципове рішення. Абсолютно кожному американцю вакцинація буде безкоштовною. А уряд прийняв розпорядження, зобов'язав страхові компанії проплачувати вакцинацію. Ну, а у тих, у кого немає страховки, є вже спеціальний фонд, тобто людина робить вакцинацію за власний кошт, потім подає на повернення грошей, і гроші до копійки всім повернуть. Тобто, це обіцянка і уряду того є, що зараз є адміністрації Трампа і адміністрації нової, до копійки для кожного американця вакцинація буде безкоштовною. Дмитре, дякуємо, що відповів на наші запитання, знайшов можливість вийти на зв'язок. Бережи себе і повертаємось до студії. Пане Вікторе, ви хотіли відповісти, так, дуже? Давайте. Я хотів би зараз наголосити, щоб всі це зрозуміли. Пріоритетні групи для вакцинації визначені. Ми говоримо про те, що 20 мільйонів українців в 2021 році можуть отримати безоплатно дві дози вакцин. В першу чергу це медичні працівники, в другу чергу це військовослужбовці, які захищають нашу країну на Сході, в третю чергу це працівники соціальних установ і ті, хто перебувають в соціальних установах, і четверта це найбільш чисельна, 9 мільйонів населення, це люди старше 60 років. Пріоритизація буде, люди, ну, чим старші, тим перші будуть вакцинуватись. І перші будуть вакцинуватися люди з хронічними хворобами, які сьогодні дають найбільші ускладнення під час інфікування коронавірусною хворобою. Діабет, серцево-судинні, легеневі системи. Це все визначено і для цього буде закуплено за кошти держави. Потім, якщо ми говоримо про якісь вакцини, в тому числі російського виробника, ми говоримо про те, що ми розглядаємо і привеземо в Україну безпечну, перекваліфіковану Всесвітню організацію охорони здоров'я вакцину, яку будуть використовувати в Україні. Пане Тимофію, да. Я хочу про довіру до вакцинації, дуже коротко. Дивіться, на кінець минулого року у нас був найвищий рівень охоплення щеплення за останні 7 років. Це перше. Друге питання. Ми повинні розуміти, що є календар щеплень, де є від 10 інфекцій захист зараз гарантований державою. Є ковід, це не обов'язково, це підрекомендовані попадають, як, наприклад, вакцина від грипу. І зараз наше завдання уряду, якнайшвидше прийняти законопроект 4142 про систему громадського здоров'я, щоб дати можливість уряду прийняти відповідні рішення для того, щоб дійсно зробити це легальне розповсюдження цієї вакцини, да, для всіх груп ризику. Тому що ми знаємо, що держава гарантує тільки обов'язковий календар щеплень. І без цього законопроекту теж буде складно дійсно реалізувати всю цю вакцину і зробити її на рівні всієї країни. І це якраз передбачено один із важливих умов, щоб в наступному році була нормально проведена вакцинація від ковіду. І це зараз обов'язок депутатів прийняти і не відкладати це питання в довгий ящик, тому що потім на вас буде відповідальність, чому ця вакцинація робить не. В першу чергу на вас, як на депутатів, які боятися. Ми говорили з вами про ефективні... Пане Вікторе, ми тільки що вас слухали. У нас дуже мало хвилин. Давайте так, Олексій Кущ, після того ви. Я просто хотів додати, дійсно, дуже важливо розробити правильну програму агітації населення для того, щоб воно вакцинувалося. Так от, кілька років назад було дослідження трьох економістів, які, кстати, отримали Нобелівську премію по економіці за це дослідження. Вони вивчали опит бідних країн Африки, Азии, Восточной Европы, и в том числе и в части вакцинации. Вот они определили, что бесплатные вакцины, или когда люди платят за вакцину, очень плохо идут в таких государствах. И вот, кстати говоря, агитационная кампания, которую будет проводить правительство, она, наоборот, вызывает отторжение, потому что общество как бы не доверяет государству. А вот, например, если в сельской местности
местности, условно говоря, вместе с вакциной выдавать там мешок цемента или 10 листов шифера, значит, сразу выстраивается очередь за этой вакциной. Если в городах какие-то скидочные... Ну, чему же гречку, если да, у нас скидочные, любят. Скидочные какие-то талоны, какие-то проводить лотереи. То есть инструменты, которые тобто работают в развитых странах, не работают в развивающихся странах. Вот в бедных странах нужно подбирать ключи для того, чтобы люди шли и действительно вакцинировались. То есть доплачивать за вакцинацию. Ну, стимулировать, стимулировать, да. Стимулятор этапа. Да. Але прекрасна ініціатива була Юрія Анатолійовича Бойка – використати локдаун для підготовки країни до вакцинації. І це б тоді він не просто так відбувся б, цей пане локдаун, Оксана, ми вийшли бачу, б за результати. Пане Оксано, бачу, використайте використати всі наявні можливості для того, щоб провести імунопрацію. Пане Оксано, ваш коментар, наступна Олена Шуляк. Дуже би хотілося наголосити, що попри те, що, ну, можливо, з економічної точки зору, да, бо там соціологи провели таке дослідження і вони щось показали, ну, це негуманно за шифер людей мотивувати робити вакцини, тому що зато, довіри зато до системи зато охорони здоров'я, довіри до поняття вакцин від цього, ну, якби більше не стане. Цель буде яка? Більше цель маніпуляцій. Буде більше, скажімо, корумпованої складової. Ось ми зробили вакцини, давайте я вам підпишу і все таке інше. Ну, власне, в бідних країнах. Мені здається, те, що зараз там треба уряду пріоритизувати, мені дуже цікаво, насправді, що буде Верховна Рада і там депутати, депутатки робити. А, чи буде публічна кампанія про вакцини? Зараз питаємо пані Олену. Перше, буде? Я хочу сказати, що наступний вівторок в парламенті ми будемо розглядати все ж таки бюджет на 2021 рік. І витрати на медицину складають більше, ніж 160 мільярдів. Це на 30 мільярдів більше, ніж минулого року. Але цього замало. І коли будуть Віктора закуплені, Ляшка. Коли будуть використані всі безкоштовні вакцини, коли будуть використані всі вакцини, які ми закупимо за 2,6 мільярдів і за кошти наших партнерів, у нас завжди, як у парламенту, буде можливість додатково прийняти рішення, ухвалити його під куполом для того, щоб продовжити вакцинування. Стосовно того, чому не ухвалюється законопроект, про який говорила колега, дійсно потрібна більш широка комунікаційна кампанія для того, щоб не тільки парламентарі розуміли, там, добровільно, недобровільно, обов'язково, необов'язково, з якими обмеженнями, але й також серед населення, тому що ми бачили, скільки людей зараз говорять про те, що в них є певні застереження до обов'язковості вакцинування. Пані ми Катерина... в парламенті точно будемо ухвалювати всі рішення на користі країни. Почули у вас, пані Катерина, коротка репліка і Віктор Ляшко далі. Ну, пані Катерина, только могу призывать к вакцинации, потому что это доказанный метод профилактики всех контролируемых инфекций, вакцин контролируемых инфекций. Конечно же, мы видим опыт и с корью, и с другими инфекциями, когда это действительно важно. И грипп, в том числе, показатель нашего низкого уровня вакцинации, но опять-таки показатель того, что эту инфекцию в том числе можно предотвратить, даже не имея длительного иммунитета после вакцинации. Дякуємо, пані Катерино. И останнє слово, пане Вікторе. Так, я... Звертаюсь до всіх, перегляньте зараз календар свій щеплень. Хто не вакцинувався проти дифтерії правцю, можете спокійно прийти зараз до свого сімейного лікаря. Вакцина є, вона безоплатна і зробіть кожні 10 років. 16, 26, 36. Якщо пропустили, нічого страшного, сімейний лікар підскаже і зробить вам щеплення так, щоб це було. Також подивіться на дітей і також надолужте ті щеплення, які були пропущені. Знову ж таки, вакцина в країні є, і це можна зробити. Нам треба вийти на належний рівень захисту наших дітей і дорослих, для того, щоб не було ніколи в житті спалахів інших інфекційних хвороб, в тому числі вакцину керовану. І маємо завершувати. Я дякую всім нашим гостям, нашій глядацькій аудиторії, своїй колезі Катерині. Побачимось рівно за тиждень, у цей самий час, п'ятниця 21. Будемо говорити, як завжди, про важливі теми тижня і не лише. До зустрічі!